Принц Вільям звільнився з роботи. Сьогодні він закінчив останню нічну зміну пілота гелікоптера швидкої допомоги. Британський спадкоємець престолу 2 роки попрацював в медичній авіації. Але тепер збирається повністю зосередитися на королівських обов'язках. Швидка, в якій працював принц, допомагала людям, що опинилися у надзвичайних ситуаціях, приміром, у пожежі чи в автомобільній аварії. Зарплатню він повністю віддавав на благодійність. 35-річний Вільям – це старший син принца Чарльза і другий у черзі на престол.